роботи? Перед нами представники команди «Клік» «Баскет-2». Головний тренер команди Олена Феченко та гравець Юрій Гутєвич. Юрій, питання до вас. По-перше, з перемогою вас та встановленням свого рекорду. Поділіться, будь ласка, вашими враженнями після матчу. Спасибо за перемогу. Хочу подякувати команді дівчат. Дуже важка гра, від себе скажу. У нас вони перевищують дуже по антропометрії. Я коли вийшла на площадку, я чувствую себе дуже маленькою, не знаю, куди мені діться. Сьогодні виграли за рахунок злості, за рахунок попаданій. Наступна гра буде ще важче, будемо готуватися. А важче, тому що не на домашньому корті? І не на домашньому корті, і, можливо, не так піде кидок. Потрібно буде старатись, перш за все, підбор. Там будемо тренуватися, дивитися. Дякую. Спасибо. Олег,